Друзі, вітаю! У цьому відео я хочу вам розповісти про підживлення огірків, яке збільшить ваш врожай в декілька разів, а також пришвидшить їх зростання. Тому що буває на початку сезону, коли ще огірки такі маленькі, особливо це стосується огірків, які ви вирощуєте у відкритому ґрунті, вони дуже повільно ростуть. Звісно, причин може бути дуже багато, чому вони погано ростуть. Це може бути із-за того, що ще прохолодні ночі, 12-15 градусів. Також може не вистачати вологи. Ви дуже рідко поливаєте свої огірки. Огірки, коли вони ще такі малі, потрібно поливати кожен день увечері по 2 літри, як мінімум, під кожний кущ. Ну, власне, коли огірки дуже повільно ростуть, то й врожай буде пізніше і, звісно ж, менше. Тому що рослина огірка буде мала та слабка. Ось подивіться на огірочки, котрі в мене ростуть у теплиці. Я їх підживлював у цьому році такою підгодівлею. Як бачите, вони вже ростуть дуже великі. Ось подивіться. Ось вони вже понаростали. Так що це підживлення дуже корисне для ваших огірків. Подивіться, і тут є огірочки, і тут вже крупненькі огірочки, а кущі ще дуже маленькі. І якщо ви зараз зробите це підживлення, то ваші огірки у відкритому ґрунті також швидко виростуть і будуть вас радувати вже раннім і великим врожаєм. Я вже розповідав про подібну підгодівлю, але там я використовував сухі дріжджі, а зараз у цьому відео я розповім, як використовувати свіжі дріжджі для цієї підгодівлі. Тому що саме під тим моїм відео, де я використовував сухі дріжджі, посилання залишаю тут в правому верхньому куточку, було багато питань, як саме використовувати свіжі дріжджі. А для цього нам знадобиться ємкість хоча б літрова. Також нам знадобляться свіжі дріжджі об'ємом 100 грамів. Виробник неважливий, але дивіться, до якого сроку вони придатні. Тому що якщо вони просрочені, ефект буде нульовий. Вони повинні бути свіжими. Ось тут в мене 100 грамів. Ось вони, ось такі свіжі дріжджі. Тут буде дуже багато концентрату, і якщо вам стільки буде не потрібно, я розповім далі у відео, як приготувати саме стільки концентрату, скільки потрібно для ваших огірків. А тут я крошу, щоб швидше розчинилися ці дріжджі, у ємкість. Також краще було б, щоб вода була тепла, не гаряча, а тепла і не кипячена. Тепер потрібно вимішати їх, щоб вони розчинилися. А щоб їх активувати, нам потрібен буде цукор. Додаю 2 столові ложки і також добряче перемішую. Зі свіжими дріжджами значно краще і легше працювати, тому що вони дуже швидко розчиняються. Тепер цю ємкість потрібно помістити на 2 години в тепле місце. В моєму випадку це теплиця, але так залишати на відкритому сонці не можна. Потрібно накрити якоюсь більшою ємкістю, і краще, щоб вона була темна, щоб там була велика температура, але не було прямих сонячних променів, тому що ультрафіолет вб'є гриби дріжджів, а нам це не потрібно. Нам потрібна бурхлива реакція. Чекаємо 2 години, потім продовжуємо готувати. І ось подивіться, після 2 годин, як сильно йде брожіння, ми ще раз добряче перемішуємо. Це означає, що наші дріжджі працюють, і ефект ми побачимо дуже швидкий на наших огірках. Тепер нам потрібно буде 10 літрів чистої води. Про друге відро я вам зараз розповім. Беремо і вливаємо всі наші дріжджі в 10 літрів води. Навіщо нам потрібно було робити у маленькій ємкості все? По-перше, в такій ємкості дуже легко було розчинити дріжджі і легше було їх активувати за допомогою цукру. В такому ж відрі одразу, навіть коли б ми перемішували, дріжджі дуже довго б розчинялися. Перемішуємо. Також вода потрібна бути вуличної температури, плюс 20-25 градусів, також і в цьому відрі. А навіщо вона нам потрібна? Тому що це ми приготували концентрат. І цього концентрату нам вистачить, щоб підживити 100 кущів. І ті, хто додивилися відео до цього моменту, я вам хочу сказати, що даним підживленням можна підгодовувати не тільки огірки, а ще й перці, баклажани, кавуни, дині, кабачки та інші ваші рослини, а також квіти, окрім томатів. Томати лучше не підживлювати, тому що вони дуже бурхливо підуть у рост, вони почнуть жирувати, а нам це не потрібно, тому що ми хочемо отримати великий врожай томатів, а не товстий стовбур і багато листя. Тепер ми беремо 1 літр цього концентрату і виливаємо у 10 літрів чистої води. Також перемішуємо. А це вже в нас готова підгодівля, якої вистачить на 10 кущів. Я думаю, по пропорціям ви все зрозуміли. Тут в нас 10 літрів концентрату, літр якого ми додаємо в 10 літрів води, і потім
поливаємо по 1 літрі під кожен кущ. Якщо вам стільки не потрібно, наприклад, у вас всього 10 кущів, які вам треба підживити, тоді ви берете не 100 грамів живих дріжджів, а всього 10 грамів. Розчиняєте і активуєте за допомогою цукру в 1 літрі води, настоїте 2 години і виливаєте в 10 літрів води. І ви отримуєте готовий концентрат, якого вистачить на 10 кущів. Якщо потрібно на 20 кущів, то 20 грамів в 2 літрах води розчиняєте, активуєте, витримуєте 2 години і знову ж таки вже додаєте ці 2 літри в 20 літрів води. І так підбираєте свій обсяг. Також обов'язково, якщо у вас не було дощів, то ваші кущі потрібно перед підгодівлею полити водою, хоча б трішки, і дати воді впитатися. Це потрібно зробити для того, щоб наша підгодівля швидше і глибше проникла під кореневу систему огірків і почала швидше діяти. Ну а тепер під кожен кущ я додаю 1 літр готової підгодівлі. Як ви вже зрозуміли, це в нас вийшов стимулятор росту. Тому що дріжджі – це гриби, котрі дуже прожерливі. І у процесі своєї життєдіяльності вони виділяють вуглекислий газ, а також перероблюють харчування з ґрунту в легкодоступне для кореневої системи огірків. Тому огірки після даного підживлення швидко почнуть засвоювати харчування з ґрунту, почнуть стрімко рости, закладувати великий та екологічно чистий врожай, і ви отримаєте ваш врожай раніше, а також вдвічі більший. А таку підгодівлю потрібно зробити 1 раз за сезон на початку вегетації огірків, а також інших рослин, які ви будете підгодовувати. Тим самим ми засіляємо дріжджові бактерії у ґрунт, а потім нам буде потрібно 1 раз на 2 тижні вносити комплексні добрива під наші рослини, які ми підживили дріжджовим стимулятором росту. А склад добрив повинен бути з фосфору, калію та магнію. Азот нам вже не буде потрібен, дріжджі нам його забезпечать. Також хочу звернути вашу увагу на те, що швидкий ефект від цієї підгодівлі дріжджами ви побачите, якщо у вас вже стабільна тепла погода. Днем 25-30 градусів, а вночі 15-20 градусів. Дріжджі при такій температурі дуже швидко розмножуються та працюють, забезпечуючи наші огірки всіми поживними і доступними речовинами. А якщо на дворі у вас ще прохолодно, в день до 20 градусів, то тоді ефект ви зразу не побачите і він буде проявлятися дуже повільно. Тому я б вам порекомендував використовувати дане підживлення, коли вже прийшло тепло. Тому, друзі, у кого ще залишилися питання, задавайте їх в коментарях під цим відео. В мене на цьому все. Бажаю вам швидкого та великого врожаю і до зустрічі у нових відео.